Вчора і сьогодні ми чули заяви фракції «Батьківщина» про необхідність ініціювати тимчасову слідчу комісію для розслідування діяльності попереднього уряду. У зв'язку з цим хочу заявити наступне. Шановним колегам з «Батьківщини» варто вийти з стану інерційності традиційних підходів. Ми пам'ятаємо, скільки ТСК було створено партією регіонів у політичній війні проти прем'єра Тимошенко. Не хочемо вірити, що ви прагнете помститися цьому світу. Друге. Політична афера щодо призначення позачергових виборів в Україні, парламентських, які провалили країну, провалилися. Хочу відповідально заявити, що Народний фронт стоїть на державницьких позиціях і не допустить позачергових виборів до Верховної Ради, тому що це зруйнує нашу державу. Втретє, хочу сказати вам, що на шляху до Європи ми створили дуже багато органів, які борються з корупцією. Якщо у вас є факти щодо яких зловживань, будь ласка, звертайтесь в Національне антикорупційне бюро, НАЗК, в ДБР, Генпрокуратуру. Є дуже багато засобів боротьби з таким ганебним явищем, як і корупція. Четверте. З 1 квітня 2016 року Стокгольмський арбітраж взявся за позов «Нафтогазу» до «Газпрому». Сума позову десь понад 30 мільярдів доларів, що складає десь півтора бюджету країни. І дуже важливо у цій боротьбі з агресором стосовно тих газових контрактів, які були підписані у 2009 році, і де ми маємо перемогти і маємо всі можливості перемогти, щоб ви, Юлія Володимирівна, допомогли нашій державі встановити істину, як воно було зроблено, для того, щоб ми врешті-решт повернули ці гроші нашій державі і виграли цей газовий спір. За 2 роки проти уряду Яценюка влаштовувалися інформаційні диверсії, провокувалися штучні скандали, звучали безглузді звинувачення в корупції. Та сьогодні краще побережіть власні сили і спрямуйте їх на реальну роботу в інтересах країни, а не на порожні заяви.